Так, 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 так. Добрий вечір, чистовані позирачі. Розказуйте, як се маєте. Як сте удачно пересиділи воздушну тривогу, кіть у вас була. Ну, не сказать, бавимо темну півницю. Таги послідній час на цьому каналові. То сесе. То сесе. Розказуйте щось низьке доброго Іли. Мене сільського часто звідали. А що низько доброго Ів? А я казав. Бо я любив за то розказати. Марку, здоров. Як ви ся маєте? Хваліться. А чого я туй? Точно. З передущий стрім кінчались ми, тим ж була воздушна тривога. Та якраз вернулись ми за сесе. За цибулянку чуєм, айно. За цибулянку чуєм, та й знав її варити, та й даже думав їм си, ож знав не піло варити цибулянку. Добре, ми у сих корчах гребляних. Ми усі в нелогічній в команді. Точно. Тут у нас цей персонаж Highwayman, котрий знає стріляти лише з першої позиції в перву позицію. А далі мусить бити ззаді. Та й так само сися паніка. Бо у нас тут сись настресований дуже чоловік, який має тут бити. А я тут ячий хотів спати йти, або сьому стреси зняти. Видавайно. Добрий вечір. Елум again. Елум ще раз. Я вас помню. Були сте на предыдущому стрімові. Точно, точно. Но, з предыдущий стрім, як ся кінчив, там була якраз воздушна тривога, то мусили ми втікати гет. А тепер їм лишся включив, та тут ми так і на сьомому моментові. Із цією чудною командою. Є в нас Калапошка, котра може... Ну, з другої позиції щось може. З другої позиції щось може. Видавний включений було щось друге. Pick to the face, нормальне. У нас першої позиції ніч не може. Не може. Не може. Може. Ага. Нормально. Нормально. Та обоє сте були. Я то тим люблю. Добре, та йдемо відпочивати. Заїсти. Треба убалити сьому стрес. Первим ділом треба ся помолити, аби на нас ніко не напав. Даже дав сім'я персонажові. То ту є ники твого знахарка, ники тут сидить. Знахарка. Айно. Заїли Бограч. Здоров, Томаше. Давнось не попадав від нам на стріми. Того разу сячий був. Айбо перед тим двічі, а навіть тричі не було тя. Халтуриш? Так. А є чим збити стрес цьому персонажу? Я навіть не поникав, що це є чим. Хіба сим? Не фонтан. Добре, хоч у слідуючих битвах менше буде попадати. Не халтуриш, не кожний запис. Чоловіче. Та все калап дулі. Калапа в мене не є, або можу зняти наушники. Добре. Погано.
Недобрі, недобрі. Нічим йому стреси збити, у нього вже 71. Це буде нині зомбі проти рослин. І якраз цим за то думав. Ож, айно, можемо пак пустити си рослини проти зомбів, май по тому. Забавимо 2-3 ходки, може, у сьому, у півниці, а далі переключимося туди. Так, треба ми щось учинити, ще у нього є 5 очок часу. То тоді завнадіємо цяк. Якийсь артефакт. Добре. Все, більш ніч не можу. Так, никаємо, що в них тут у ящиках. Не піло. Так, а яка у нас ціль? Побідити 100% битв у комнатах. Поняв, та туди йдемо. Все нам все пригодить. Ну що. Тепер вже направду будемо його не увидіти, наскільки ця команда є ефективна у реальних битках. Бо перед цим не попадалося нічого такого інтересного. А чий буде смисл травити стресовиків? Читаво. Може туди оглушити когось із цих двох? Айно. Добрі. Добрі. Мені це насправді ця компоновка команди ніч не любить. Я на початку маю якось оптимістично на то никав. Так. Туди видав, попробуємо цього притягнути напереда. А, Сісі так ся суне. То тепер не мало ніякого смисла. Бо я цим можу лише перву позицію їхню стріляти. Та сесі двоє, кіть будуть скакати впереда, то вони лише на себе будуть брати ушитку шкоду, та не буде смисла цих двох тягати взада. Кажу, мені ся не любить компоновка цієї команди, бо перві позиції у мене доста слабо між собою ся парують. Кіть Калапошка ще гонна нормально атакувати другу позицію, сим, та й сим, та й сим. Та цей Сирохман, кіть стоїть на первій позиції, та годин лише у перву позицію стріляти. І з другої він уже там щось має то-то, або... Коротше. Много розказу, мало бавлю. Так. Та чого сумно? Нормально. Не, видите, його якраз у зада посунуло. Так, ми туди діб'ємо цього. Сись умре сам у слідуючий раунд, його не киваємо. Туди нам треба лише на цих двох ся сфокусувати. Сись маркований на ціль, та його має на Хосен бити сим. Читаво. Добре, сяк можеш бавити. Якраз му стрес забрало. Файно. Треба би світла дати. Айно, сяк ліпше. Сись умре, цього треба учмілити, видав. Та буде файно. Ага, не можу учмілити. Він такий, сильний. Тепер Dualist Advance. Ну, давай. Добрі. Здачу буде давати. Пі. Коби було кому. Його там ніхто не досягне. Ну, і все. Калапошка добивать всього. Си сам умирать від яда. Паради. Може має ефективна команда. Я собі думав, може має ефективна. Ага. Нас стуйки вже доста повно. Так, давайте поникаємо. Калапошка. Усього не є ім'я. У нас двоє персонажів не мають ніякого ім'я.
А цей Highwayman. Його треба переіменувати, у нього дефолтне ім'я якоїсь. Він має більше з пістолетами ся бавити, з ножами. Такий персонаж, видите. Та й сись Bounty Hunter. Він теж такий із сокирятком, із бомбочкою. Або ще в нього є тагів пуджа, хук такий. Не знаю, це якось доту бавить, це розумієтеся. Є в нього такий хук. Ось. Мечатим хуком та притягати собі ланцом. Ну, коротше. Придумайте їм двом якось ім'я. А ми дотить ідемо далі, нам треба, чий буде прийти аж сюди в конець. Може, інувати дві комнати не будемо мусити прийти, бо нам і битки треба виграти. Так, всі стоять на своїх містах, ідемо. Доку що? Докіть усі бавки не добавиш, дотить будеш бавити. Бавиш доту, доку можеш. Так, тут щось було. Антивеном видав? Ні. Туди не буду хукувати. Угу. Вовці. Що будемо чинити? Пробуємо оглушити, видав. У них резиста немного. Якраз файно. Серус. Ага, забавись темну півницю, або для тебе то стресово. Не сухто бавити в... Айрномент мови. У чому не сухтуєш бавити? А, не сухту бавити в Iron Man'ові. Ага, то й ціла бавка Iron Man. Я не дуже розумів, що ти по тим розумієш. Так, м'ясо на горчиці. Добрий вечір. Ми тільки, видите, бавимо темну півницю. Просто того разу, як кінчались ми стрім та була воздушна тривога, тепер вона якраз кінчила перше теж і у мене, та загрузився з того міста, десь ми кінчили бавити у передущому стрімові. Та тут у нас така інтересна команда. Я навіть не пам'ятаю, за чим ми йшли. Так. Всяк воно бити, всяк би кожен раз. Угу. І це плюс 15% демеджа проти людям, а і це плюс 25% проти оглушених. І це інтересний вибор, бо і це оглушений персонаж, а й це гуман. Iron Man модкою бавка не дається загрузити та вернути. Ні, де? Ти, видав, не знаєш. Юй, господичку, ти ся видав, не знаєш. Я тільки годин вийти з бавки у цей момент, де я тепер є, і пак ся загрузити у цей самий момент, даже посеред битки. Айбо, видиш, я годин вийти геть на десктоп і вернутися. Айбо, у єному правду кажеш, айно ж, ти не годин попробувати, кіть щось піде не так, та загрузитися з передущої точки. І це ти не можеш, і це правда. Мусиш жити з тим, що ся в бавці стало. Айно. Сяк. Добре, та що казав? Тут у мене інтересний вибір, бо якраз цей персонаж має плюс шкоди з цим прийомом проти людям, а цим проти оглушених. У мене якраз є челяник та й оглушений. Но проти оглушених, ясно, має много, та добиваємо вовка раз. Супер, та він се сяк сам стрес пулівить. Добрі. Ну, і калопошка вбивати, ідемо далі. Все було легко. Що у нас там далі? Далі пусто. Або там ще буде зась битка по путьові. Так і нараз. Треба, видав, палити світло. Оглушити. Добра стратегія. А, сі двоє засне на своїх містах, або мені гибинно.
А може і не, ну а чому так слабо ударив? Може мися получить. Не уб'ю його, ні. Ну добре. Нормально. І все нормально. Все не біда. Юй-юй-юй. А й все було недобрі. То не бай, бо дебаф недобрий. Плюс 10% стреса. Ви серйозно? 7 май мало. Ну йоу, що у нас тут? Сим добити. Всього. Порядок. Все не порядок. Юй-юй-юй. 14 стреса, сятили бистися. Марішку ти зелену. А я його можу просто вбити. Там. Які дотге? Ну. І у цей момент ми видимо великий мінус цієї компоновки команди. Має ходити цей персонаж з першої позиції, а він з першої позиції годен лише усього встрілити трупа. Всіх двох він кинути не може, бо би учинити щось інше, він має стояти має ззаду. Так ото є. Так ото є. Мінус стресовик. Стався один, цього вже шиковно заберемо. Плюс шкоди проти людям. Дав здачу, гися каже, дав здачу. Помастились мися, той порядок. Так, якось ми стали. Йдемо далі. Гриб. Не буду кивати. А що мав робити? Так, буде битка, не буде битка. А, ще й імена не придумали. Так, що в нас там дали? Зась пуста комната, або там буде битка. Добре. Ще не придумали ім'я ні цьому хайвеймену, ні цьому баунті хантеру. Та міркуйте. Кажіть зася. А кіть мало перекомбінувати? А кіть може... Кіть він на другу. А він це може з першої? Може. Він може і на первій позиції стати. Що він не може вихоснувати з першої позиції? Лише сесе, або годин сесе. Він кіть стане туй. Добрі. Асист туди отскакує назад. Калапушка з третьої позиції може сим бити. І сим може, і сим може. Все, та лишаємо їх сяк туди. Йому на другій позиції буде ліпше. Так. Гея-гоя, яка файна. У мене низь команда. Назбирали вниз і грибів. Буде мачанка файна? Не буде. Доста паскудна команда. У них така доста противна. Сесі оглушають, сесь отровлять. У них лише 7 здоров'я, 6, 7. Або вбити, гонно бити тяжко. Рахуйте, аж мені повезло. Дасться їх оглушити, а вать ударити. 12. Все, сякоєм вони і не чекав. І це твоя знахарка десь. Маркусь, це твоя знахарка, без відео. 12 стреса кританула, господичку, 12 шкоди.
Фочстар, слава навіки Богу. Якся маєте? Ну, жити можеш ось цю команду. Жити можеш. Будуть із них люди, гіся каже. Так, що у нас далі? Ніч. Тут буде битка. І тут буде битка. Добре, значить йдемо до кінця. Мусимо йти до кінця. Так. Зголодніли сте? Не бай. Не кивай мертвого, не кивай, не кивай. Фу. Малося не утровила дівка. Некроманія. Fascinated with corpses. Класно. Що бавлю? Бавлю сесе. Дуже темну півницю. Май темну півницю. Кіть так. Тут у нас 4 солдати. Є великий вибор усяких солдатів. Можеш їх брати на службу. У них суть якісь свої прийоми. Можеш йому відкривати нові прийоми. Но у кожного персонажа активних у ній битці гонно бити лише 4 прийоми. Всі 4, всього 4, всього 4. Деякі прийоми можеш основати лише на специфічних позиціях. Значить, логічно мати позицію першу, другу, третю, четверту, бо у кожного з них будуть інші комбінації прийомів, які будуть не на хосен, кіть персонаж стоїть у другій, а в первій позиції, наприклад. Так і всі, у знахарки, і навики добрі, сис лише на третій, четвертій позиції, сис на четвертій, третій, другій, третя, четверта, друга, третя, четверта. Значить, кіть сис персонаж попадає на першу позицію, вона нічого чинити не гонна. Що б хотів? Бити пауків їм хотів. А він ще й не вмер. Сятив бися. Та що чиниме? І сись не вмер. Щось... Йой-йой-йой, мені ся не любить. Кобосяк нараз, було би друге діло. У нього лише 23 здоров'я? Чого? А чого він такий слабий? Йой. Бо він нульового левела. Йой, він нульового уровня. Та зато він такий слабий. От у мене тут і 2. Це ти свою знахарку похвалив. Не, то що вона не вбила, то ще нормально. То що сесі двоє. Чудят. Видите, за то дуже не люблю цих пауків. Вони ся видять слабі, або битися проти них така мерзота. Ну що, 7 здоров'я, та що? Никайте, що? Господи, то вони дораз цього уб'ють. Треба його полічити. Слабий, бо не їв токанку і був малий. Правду кажеш, авать пасулю. Коби їв більше пасулі, були б в нього шанси. А сяк тяжко. Ну, добив їм їх. Або яков ціну, сись дуже побитий. Сигінь. Добре. Отровусь ми полічили, не буде вмирати. Здоровлічко. Котов FM. Я тебе знав. Ти Мукачівський, не? Признавайся. Так. Тут є гриб. Лопату. Не, лопата на то не фунгує. Сяту воду. Мені страшно все відкривати без ефекта. А в мене більш ніч не є. Не буду на нього бинт класти. Акіть це. І огінь ніч не дав. Свищуся на вас. Калапошка відкривай. Нормально. Могло бути гірше. Мукачівський. Я вас познав усіх. Я вас усіх спознав.
Так, не, сись мав бути на другій позиції, сяк ми ся договорили. Файно. Коротше, ми туйки бавимо темну півницю, видиш. Тут суть наші солдати. Ми йдемо руно, б'ємо у шитках. Кої нам все получать, правда. Так, заїме маленько. Усіх так мало здоров'я, бо вони нульового уровня обидвоє. Точно. Я йшов сю експедицію, бо їм уровень підняти. Цим нульовим. Бо вони ще ніякі. Калапошка вже першого уровня, та й знахарка вже другого. Добре, котуй новенький на стрімові. Нагадую вам, ось усього хайвеймена не є ніякого ім'я. Та й у Bounty Hunter теж не є ніякого ім'я. Можете придумати, написати мені у чат, і буде так го звати. Є в тебе в стімові, ну, супер. Мегаль в шитках знає. Мегаль не в шитках знає. Мегаль просто тренує пам'ять. Бо я того разу двох хлопців між собою перепутав, то було дуже ганьба. Та не сухту так чинити, коротше, більше. Зась пауки, сятили бися. І це на цілій карті, а чей туйки сме били люди, та й туйка двічі. А все друге є пауки. Дуже мерзота. А ти хто? Хто? Матьо. Ні? Маєш бути Матьо. Кітня, то будемо зазяньба. Правда. Видиш? Все, +1. Мегаль живан. Мегаль затямив мене. Добре. Всіх пауків розбились ми доста наскоренько. І все за того, що я почав тямити, як людей звати. П'ю, видите? Все, Матьку, кажи нараз, як буде когось із цих двох звати. Ти заслужив. Кому ім'я треба? Сьому Баунті Хантерові із сокирою та й сьому з пістолетом Хайвеймену. Прибери пня, дай йому ім'я, та й буде з нього чоловік. Тут навіть пня не треба. Сесіники такий, рахуй, живі. Все, конець. Добре. Так. І це конець. Йдемо геть. Це конець, йдемо геть, думі. Тин-тин-тин. Я сюди з-поза цього каменя йшов. А чи ні? 4300 і 4500. Нормально ми заробили. Так. Первого уровня, другого уровня. До третього ще хибит чуть-чуть. Підціцько. Нико не ухопив ніч такого паскунного. Ніякі хвороти з мене поприносили. Нормально. Що то за дві статуї? І ой, уже смячі не встигли. Котрі статуї? Щось, що було там іще в експедиції? Among the visiting delegation are experts in cognitive disability as well as... Ага! Супер! Доктори сутоваришові, та йдемо, коротше, лічити, у кого який паскудний характер. Забились ми з цього полічити. Мінус 20% демеджа. Ну, то хіба й невелика біда. Найде. А всього що? Ребіс. Мінус 10 акуратності, плюс 15 шкоди. Найся обстає, плюс 15 шкоди безплатно. У когось там... Шандор уже 4-го уровня? Читаво. Та може йому ще... Точно, треба туди
А ну, поникаємо, у кого який уровень. Ну, Шандор має високого уровня, то треба його виладити і щось від нього забрати. Якусь рису характера паскудну. Сесе дурниця. Такое. Себе треба забрати. Хіроманію його. Бо у нього кіть будуть галюцинації, а такое сяда, коли його настати всі в ігрі. Господичку. Кіть у нього будуть галюцинації, то він може чудити дурниці всякі в мою команді. Та ліпше ся з цього знебити. Пішли сме. Та і що? Більш ніхто не хворий? Лиш жабун? Добре. Коїм вийшов з експедиції та були 2 статуї. Ну, я вже не пам'ятаю, що то було, чесно. Та, дораз ідемо ще в інну експедицію, та будемо видіти. Зась не придумали сте ім'я. Ніякої. Ну, не бай. Ідемо... Не вертаємося у Варош. Треба поникати, це суть якісь нові солдати інтересні. Бо в мене ще 2 пусті міста. Джестера, а чи й треба взяти, бо в мене лише є один. Сись. І він пішовся лічити. Другого в мене не є. Все, беру Джестера. Тепер у мене 2 Джестера. Супер. І можу взяти когось із цих 2, а ведь можеш не брати нікого. В принципі, не можеш не брати нікого. У мене ще первих левелів доста, щось з ними набавлю. А може знайду когось мені інтересного. А ведь весталку взяти. Що вона може? Такое, ніч інтересного. Ну, в принципі, все по стандарту. Це, беру виставку, свистатися. Мав повну команду, а треба ми ще сторінок, оби на 30 солдатів був барак. Так, коли закінчу експедицію, та пише щось, звідти забрав, і там були гроші і папіри, на то не став, то я по груді. Ось це сі бюсти, ото то є ресурси. Щитки якісь, сторінки, портретики та й погруддя. І це локальні ресурси. І за сесі локальні ресурси можеш той сесі будови у Вароші якось апгрейдити. Наприклад, і це розширить мої бараки до 30 людей, бо тепер у мене тут лише 25 солдатів. На максимальному уровні їх буде 30. Або на то мені треба 26 щитків, котрих у мене доста, та й 25 сторінок. Та за то нам тепер на Хосен піти де туй в експедицію, за котру дають сторінки. Туй зліва на екранові нам указує. Що нам дасть, кіть ми прийдемо цю експедицію. Сторінок туй не є, йдемо далі. Сторінок не є, якийсь дурний артефакт, не йдемо. Тут дають сторінки, все, ми йдемо сюди. Айбося дуже довга експедиція, кажуть, онь 2 огні нам з собою дають. Це буде довга експедиція. Зато дуже інтересний артефакт дають. Йдемо никати, ко з нами може піти. Треба вернутися, треба цьому сигіньові стреси зняти. Йде випити, не хоче пити, добре, а помолитися може. Помедитувати, всяк добрі. Файно. На здоровлячко. Кудись ми хотіли йти? Сюдись ми хотіли йти. Так, треба ачей узяти нового Джестера. Айбо треба му навик сись. Сись навик му треба буде взяти. На 4-ту позицію беремо сисю дівочку, і теж треба буде один навик взяти. На 1-2 позицію треба взяти декого. Старий кріпак. Старий кріпак, що ти можеш? Є у тебе булстер, є у тебе ретрибуція, то все. Ти добрий. На 2-ту позицію. На 1-ту треба взяти декого, ко буде сильно бити. Сліпак, куряк. Авать калапушку. Ні, калапушка слаба була. Треба тих дівочок брати, що до лісу. Балтушку. Можу взяти Балтушку, а от сесю конкуренткою. Вони гиби
Іннакі посидь. А ні, я Балтушку прокачав. А Сисю ні. Та ліпше візьму Балтушку. Добре. Команда мені Сися визират файно. Треба просто сись навик. Треба сись навик. Усього дубрі. Дубрі. У Балтушки все дубрі. Файно, мені Сисяк любить. Туди вертаємося. На рибалку. На яку рибалку? О, маєш ім'я Джестерове? Кажи. Кажи шиковно. А я му доти туй виліпшу навики. Добре. Кажи, яке ім'я маєш Джестерове? Ану, хочу видіти, хочу чути. Джестер Беннінгтон. Ну, у нього тут вже Джестер, там можна писати Господи, Беннінгтон. Сяк буде. Джестер Беннінгтон. Добрі? Я не знав, правда, кого, то видав якийсь персонаж, за якого ти знаєш. Та не просто так ти собі то спомнив. Так, сів дівучці теж треба якоїсь ім'я, та подумайте. Добре. Треба би їх убрати. Вони голі. Що у нас тут є? Unequip all the trinkets. Плюс 5 протекшона, і все добре, або мінус 1 скорості, і все недобре. Плюс 10% максимального здоров'я. І себе 7 парувало. У нього 37, а сяк 41. Його буде менше лічити, або 41 здоров'я. Це не фігля. Стається сяк. Плюс 5 протекшона. Тоже не піло. О! І це якраз на нього. Плюс 4 доджа, мінус резист. Все файно. Співак Лінкін Парка. А, то був Честер Беннінгтон. Це Джестер Беннінгтон. І в нього ще гітара. То юй. Я нараз не поняв. А далеко і поняв. Так, треба їх убрати. Старий кріпак убрати. Балтошка. Що може взяти доброго? Плюс 20% bleed skill. Все файно. Все ще не п'ю. Ні? Сяк. Сяк добрий буде. А на висталку є сякий файний артефакт. Вона теж без ім'яки, що? Ніякий не звати. Плюс 8 скорості в перший раунд. Плюс 2 скорості усі другі раунди. Парада. Просто мінус шансу, що глушить. А це вже не добре. Мінус 10 стреса. Файно. Мені це любить команда. Так, убрата. Добре. Йдемо. Айбо, і це дуже довга експедиція. Тут он 2 рази може буде йти спати. Туди треба нам мінімум 2 сесії фалатки їдіння. 3 набора факелів. 4 ключів доста. 4 лопат доста. Що нам ще гонося пригодити? Що нам сьогодні пригодити? Свята водичка. Не знав. Ідеме. Йой-йой-йой. Так.
Гоя-гоя, йдемо ми у темну півницю. Там, де ріка, там, де гори. Цюлю тя в гузицю. У мене якось знається відкривати. 70%, 60, 70, 50. Ясно. Епін на відкривання ловушок не дуже добра команда. Всього лиш 19 здоров'я. Йой-йой. Що у нас нового? Не знав, що ти казати. Добрі все. Бавимо ту темну півницю. Ідемо за ресурсом, за сторіночками. А нам треба пройти 90% усіх комнат. А їх туй до блуду. Та потихеньку йдемо. Треба нам буде прийти тут горі, пак се вертати в долину, сюди. Йо. Находимося. Читаво. Йдемо горі. А у вас що нового? Розказуй. Якся маєте? І бо яся скільтував на сись поход. Обимся хоч відбив гроші. Було б не піло. О! Туй буде битка. Ей, бо туй буде битка. Добре. Чистована нечистото. Оглушити. Паради. Паради. Це є у тебе аккаунт Epic Games? Не є в ня. Добрі, значить, Балтошка б'є послідню позицію. 14. Файно. Піцять комусь обстало. Джестер Беннінгтон буде у першу очередь вішати баф на наших чистованих солдатів. Руно так само, і старий кріпак буде хоснувати булстер, аби нам дати увороти та й дати нам баф, аби ми менше діставали стреса. Там кожен тиждень роздають 2 ігри безплатно. Я знав, у мене не є часуся бавити. У мене не є унтіко часуся бавити. Ну, файно. Не гонив ня попасти. Це дуже добра комбінація. Так, з цього добити. І... Ей, бо читаво. Сьому має бути фітькати на тото. Всього 41 здоров'я, дякуючи файному артефактові. А сись... Кіть уже... Буде... Ага. Сяк туди. Та не, дякую, я то. Не треба мені чужі аккаунти, я сипак свій ученю, кой треба буде. Просто я фізично не буду встигати тепер бавити сесети ще дещо. У мене і так трансляція у мене лише один раз у тиждень, я май часто не дуже встигав. Може пак буду, ну то треба буде много чого перекомбіновувати. Тарас мені сих бавок більше доста, у мене там наплановано і наперед бавити. І ще будемо зомбів низько бавити, видав. Може такою після сей... О, може ми собі ліпше стрес полічимо, ні? Ну. Та що хотів казати? І ще низько, кіть все буде добрі, та забавимо рослини проти зомбію. Ага. Щось слабо ударило. Не одраблять свої гроші.
А вона другого уровня, ні? А, первого. Ну, добре. Так. Це сього, сього. Айбо. Дякую, Марку, дякую, но просто тепер не дуже актуально. Так, треба чи й своїх полічити. Не попав. Асист не може бити перву позицію, добре. Не бай. Не бай, зато буде се співати. Та й конець. 21! А нараз так не може було? Так. Свята водичка. Всяк мені ся любить. Коли буде актуально, укажи. Та, уповім. Дякую. Тепер просто є з чимся бавити. Так, дійшли ми тут до кінця, вертаємося. Далі нам ще... Далі нас чека довгий путь. Туйнич. Бігаємо туйки. Сесі теж безіменні фактично всі, кроме Балтошки. А, ні, Балтошка, Старий Кріпак, Беннінгтон, Джестер. Ну, обсталася лише Сеся Паніка. Можете придумати, як її буде звати. Щось мені низько тяжко із коломийками сядає. Тот раз було найлегко. Ба щося стало? Чом так стало? Інтересно. Чом то ся стало? Щось так мало з коломийок, низько ся складало. Тут буде битка. І туди не мусимо йти, бо там будуть дві битки нараз. Можемо піти далі. Голодний сте, серйозно. Можемо піти далі. Сюди, пак сяк вернути дгорі. В принципі, можемо сугубо ту одну комнату вилишити, бідися не стане. Я старію, ба чого? Аж з коломийкися не дають придумувати, ну поки як. Тут теж один з коломийкош нехити, а цись. Збісний челянник. Це можу я його оглушити. Добрі. Найби сидів тихо. Так, Булстер, той мусай бойся дуже-дуже стресовий тип ворожої команди. Ви кіт не знаєте, просто ще кіт не познаєте цих персонажів. А цей у кінці з кухликом, він, коротше, компотом ся обливає усяким, та то ще стрес наносить моїй команді. А сись збісний, теж мало помічаний, мало у голові йому щось недобрі, він теж стресом атакує. Та така тут команда проти мене бавить. А цякі стресовики. Добре, та пробуємо так убити послідню позицію. Кобись ми ще попали, було б многим ліпше. Сись з вином. Фу, ганьбив бися. 32 стреса. Давно не було чувака з компотом, но... Та туй сутникай. Іпін у всю локацію не всяде. А я що хотів? А я можу... Сього утяти ножом. Бо він челяник, у нього має кров потече. Файно, добре. Тепер Балтошка, коби попала, було б дуже добрі. Файно.
Сталися без компотика. Auf Wiedersehen. А й це причина, чого я його оглушив з передущому раундові. Можеся мало полічити усім. Оцяк. Нормально. А ну, це діб'ємо його. Ні, не попались ми. Зато тепер він здачу буде давати 2 раунди. Скис компотик, ну. Скис ваш компотик, ні? Так, ну що, попробуємо учмілити його, видав ще раз не вийде. Можемо його просто добити. Ясно. Мені інтересно, усього ще активний репозитор, що він здачу мав давати. Від любих атак, від компотика, наприклад, він давав здачу, а тепер, коли збісний челянник атакував стресом, він здачу не дав. Чого? Яка в цьому механіка? Ну, кампець. Не попадати і готово. Мені мусить цього добити. Я стресувати не люблю. Сяк. Бо то чудна логіка, що він не попадать. Що він не дає здачу на такий тип атаки. Заіграйми, такуй на гітарі. Беннінгтончик, будьте добрий. Джестером тя звали. Щось не йде. А, бо то не є фізична атака. Угу. Айно, компотик дає там 1-2 демеджа, щось таке, або наносить. І це інтересно, я над цим не думав. Дотить мене посунули. І оглушили. Та ми будемо і так бити. Слабенько або будемо. А сись тепер немає чимся вибрати. І не треба. Що хоч від старого кріпака? Старий та й на іновку сліпий. Ну. Сигінь. Ага, сись уже не може нічим атакувати. З другої позиції перву не годен бити. А ми сяк. Парада. І це був такий доста непростий момент. А, мож заїсти. Добрі. Це нам не дуже й треба. А вать, може, вип'ємо сятої водички. Бось ми забрали і все. Добре. Нормально. Знайшлись ми 700 золота. Так. Сесю пропускаємо, йдемо руно. Нам треба лише 90% в комнату обійти. Тому підемо сюди, а поки дгорі сяк-сяк, та ну, точно 90% обійдемо, то не мусив кожну йти. Я, може, навіть повного ресурсів із собою взяв. Зараз будемо видіти. Дорого не вийшло. Дорого не вийшло всю цю експедицію йти. Ну, туйся в долину ще можеш прийти. Дало ми баф. Добре. Но волілась у то не кивати. Сама. Хмари, ти злиний. У нього і так мало здоров'я. Я просто понадіявся аж здоймем у стрес, кіть він розонадіє тут у пастку, або не так ся стало. Ну що, йдемо в долину, там ся піб'ємо. Кіть все буде добрі. Надіюся, та може буде
Та може буде видав привал учинити. Відпочити. Так, ще набитка, засіб з компотиком, або ще тут маємо арбалетчика сякого. Значить, менше людей. Нікого буде кровити. Та сись буде зайнятий сугубо зніманням стреса. Що доста логічно було б у всій ситуації. Сись на нящивилі. На, 74. А, пана, я ти руського. Булстер. Сяк ще май мало стреса будемо діставати на 10%. Сяк добрі. Сяк ще мож бавити. Ну що. Пробуємо зачати з компотика, бо він май паскудний. Файно. Файно, вбили ми його. Йой-йой. Коротше, Беннінгтонові щось дуже тяжко. Я ся надію, що він цю експедицію пережиє. Буде доста обідно, як його вб'ють. Не? Ми його ідемо захищати. Та й наєнного мало подлічимо. Не? Так, тепер треба всього много броні. Ліпше з цих двох раз попробувати. Сись моменти з кровлю маленькому не продумав. Та іду у півницю такої. Там скелети. У скелетів не є крови. Ну, збили меси стрес, нормально. Так. Тепер з цим обись ми давали здачу. Добре. Файно. Всяк хтось має бавити з цим персонажем. А він йому здачу. На. Паради. -1. І обстався 1. Всяк файно. Ну, сись лиш щитом надавав здачі вже на Кіко. Кіко шкоди наніс, ні? Ну, сись далі буде знімати собі стрес. Низько у нього соло на гітарі. Більш нічимся не займати. Ну, ось себе мав бути конець. Сьому. Айно. Нігде золото класти. Я би ніч не вмітував. Сюди мій ключ треба буде. 50 золота. Добре. Я придумав. Я лягав спати. Перепочивати туйка. Далі, може, перепочину ще десь туйки, мені треба буде, щось таке. Бо мені тепер треба мало освободити місто, аби міг щось збирати. Мені треба гроші. Я ся скільтував на цю експедицію. Полічилися, познімалися стрес, це файно, далі. Все мені треба, аби на нас Нико не напав, як будемо спати. Сьому ще стреси зняти. Супер, парада. Плюс 10 точностей і плюс 8 на кріти. І все нам буде добре на цю дівочку. Плюс точності, плюс кріти. Вона крітує, дай Боже. І... Ага, це вже не можу. Ну, не бай. Вона ще щось може теж собі. Плюс 10% кріта на 4 драки вперед. На 4 битки вперед. Це дуже файно.
все вкладуємо в кріти. Все в кріти. Плюс 18% шанс кріта. Файно. Тепер мені інтересно буде, як вона буде бити. Ей, бо тепер вона буде бити. Я хочу все видіти. Так, я хочу все видіти. Ідемо. Укажіть ми, де суд. Іду їх бити усіх. Де? Плюс 18. Плюс 18 крітася дуже много. Тобто, але ж видить. І це шанс кріта. Не ось на 18% більше шкоди буде наносити, а шанс кріта плюс 18%. І разом вони 24. Значить, грубо кажучи, кожний четвертий удар має бути критичним. Но, йдемо никати. Тут якраз має бути битка. Ану. З цим не інтересно. Треба щось має серйозне. Окей, ці всі будуть прятати цяк тайно. Убивати їх мож. Убивати їх мож, просто не натільки інтересно. Почти. Почти. Тепер він походить. Ага. Я ходжу. Бо я його не можу і так кинути. Йдемо лічити стрес зась. Добрі. О. Туй було. Виділи сте? 21. Отсяк. Все. Порядок. Йдемо далі. Ну, і це вже ефективна команда. Направду. Лічить стрес, бере на себе усю шкоду від ворожої команди, накликує на себе, ще й дає здачу, а сисяк крітує гізбісна. Файно. Файна команда. Тисячка. А де би і діти? Сесі рибаня дуже смішать. Така майслаба битка того разу. Уже не є тут того броньованого скелета. Пробуємо за стандартну схему. Всього учмілити, всього убити. Та так. Булстер. Убина на стресні метали. І посліднього пробуємо винести. 21! Плюс 24 шанс кріта. Ту його маєте. Всяк би ся жило, не? Сегінь Беннінгтон, правда, дістає. Та що? Раз кличемо їх, убили мене. А самі пробуємо піти їх. Волів їм свого полічити. Що там? 3 шкоди. Добре. Добрі. Сість, направду, многом має ефективно просто їм здачу дає, якби він сам бив руками. Ну та що, хлопці. Треба йти геть.
Так. Могло бути ліпше, але стався один скелет та й майтеся. Файно. Дурниця якась. Я б лише золото забрав, і чесно. 500 золота. 5 стівок то немало. Або у нас іще довгий путь уперед. Так. Думав, вбивня засталося. О, застане. З чим факел єден знайшов по путьове. Добре. Тут нікого не є. Йдемо сюди, сюди. Сюди, пак наліво, до кінця. Вертаємося ці, йдемо цяки дворі. Якраз буде файно. Якраз буде файно, все там переникаємо. І ще факлів. Бабка низька мене щось дуже любить. Щось не дуже любить. А чийсь дораз стане щось таке паскудне, аж я пошкодую за то. Так. Ну. Пробуємо за стандартну схему всього очмілити. О, айбойся вже люди. У них тече кров. Туй і Джестер буде має ефективний, і сися Балтошка буде має ефективна. Чого? Никайте самі. Ацяк. І в нього потече кров. І все, він уже на пути смерти. Так, мінус стреса. Добрі. Добрі. 29. А сись помалу буде стікати кров'ю. Файно. Полічити своїх. Файно. Всього може було і майсильно. Так. Тепер кого буде атакувати, будемо давати здачу. Файно. Файно, файно. Ще й кровотеча. Все, сись умират. На сьогось атаку не творимо. Сього ще лише треба добити, та й сього. Двоє фактично. Угу. Добрі. Так, треба лічити великого дядю. А ти знімаш стрес. Ну, якраз файно. І все, направду, ефективна команда. Дуже мені ся любить. Все так красненько, у балансові. Причому двоє домак новачків. Нульовий. Сей старий кріпак первого і Балтошка первого рівня. Що не доста не якісь ветерани. Що не можеш нічого взяти? А мені ніщо вивери, чи ключ не вивержу, ключ мені треба. Хотіло не утровити, не вийшло. Ну, добрі. Зазбитка, знавим, чекавим вас. Це доста стандартна команда ворога, усі локації. Один броньований, один майслабо броньований. Арбалетчик та й компотик. З якихось ми низько виділи вже пару раз. Ну, та й знаємо, що з ними робити. Одного учмілити. Другого. А я думав, що я буду ходити. Ну йоу. Другого винести гет файним критом від Балтошки. Або ще й бафи на себе треба не забивати вішати.
Ну, а у вас що низьке було інтересно, розкажіть дещо. Булстер. Треба буде вигуляти Мачкопса, дораз видав. Він давно ніде не ходив. Кіть помните, ко такий Мачкопес. Добре, стрес лічимо. Я, правду вам повім, я вже бавив темну півницю майдавно сам. І я так і не навчився бавити декотрими персонажами, бо то нелегко. А цей, наприклад, котрий був перед цим із крюком, як його Bounty Hunter тот. Мені ним не все легко бавити. Я не навчився ще його файно комбінувати у команду з другими. Видатимеся, ось тепер я вже ліпше розумів, що з ним треба робити. А того разу, як їм бавив, та він був якийсь непонятний. Так само з тим, з Мачкопсом. Споза того його перечинювання, його треба чи розниковувати як двох окремих персонажів, котріся комбінують у інному. Доста нелегко ним бавити. Тоже мися дуже тяжко давало, я його почти не основав. Почти ним не бавив. З цього видав. Так, треба Беннінгтона. Требася за нього застати, бо. Б'юдого. Файно. Застались мися за нього, не? Чи того? Добрі. Туй зась лишек стрес. Його зброя то музика. Сись тяжкий. Бронь у нього читала. 25%. Угу. Не бай, це вже конець. Тот сам ніч не вчинить, я го діб'ю. Файно. Дурниці всякі. Такое. Битка була нормальна, а у ящикові ніч. Доста многося в мене факлів обстало. Я ще очей 2, а вать 3 знайшов був по пути. Бо і так все много обстало. Йдемо сюди, пак від горі, пак направо, та й там усе, та й прийдемо. І лишились ми за собою були ззаду лише одну непроникану комнату. Лише одну. Там геть дули. Так. Ай, ся мерзота зась. А кіцяк ученю, хіть не буду бафати, ай. Просто буду їх лупити нараз. Бо Балташка вказує, що вона з ними поберує говорити. Кіть їх просто валити, що вони будуть робити? Будуть мене оглушати? Добрі, не бай. Переживу. Ау. І це доста...
Йой-йой-йой, доста паскудно. Крітуеги має бути. Крітуеги має бути, бо з цим треба щось чинити. Не помагати. Водяда, не помагати. А більш нічим. Бинт. Бинт ми тепер не треба, бо у вас водяда було, да що. Ти ніч не вчині вже. Або тут вже має бути такий конець. То вже не бай, то вже єно. То вже такий єно. Конець, йдемо геть. Все, доста було. І це був направду довгий... Це була довга експедиція. А чи 20 минут десь ми йшли, кіт не більше. Завто кожному піднявся уровень. Нико сильно не забитижив. Лиш у Балтошка страх тих грибів усіх. І це можемо полічити. А так, все добре, все доста файно було. Слідуюча експедиція буде майтяжка, мінус шанс віртуозності. То не бай, то не біда. Так, що б хотів? Перше хотів їм Балтушці полічити сись Квірк недобрий. Fear of Eldritch. Йой, а в неї много. Сатанофобія, плюс 20% стрес проти нечистих. Сісю лічити і лічити. А сятила бися. Ну, раз зачнемо з цього. Що добре, стрес нікому не треба лічити, нікого не забитижив нічим страшним. Файно. Добре. Так, хотіли ми зліпшити бараки. Тепер 30 солдатів можемо мати. Никаємо, яка у нас є на вибор. Ще jedna геліонка, ще один окультіст і ще один сліпак. У мене з цих усіх по 2 ачі є. Ану, поникаємо. Два сліпаки. 2 геліонки. І з цих у мене 2. Тоже. 2 хайвеймени, 2 Ахмедесесі, 2 знахарки, 2 псів, 2 клебаниці і лише... і 2 цих, 2 джестерів. У мене лише один віч-доктор, значить, один мачкопес, та й лише один сякий. Та мені би цих треба. Треба би ми Man at Arms, треба би ми мачкопса, може, видав, чого би і ні. Віч-доктора. Цих ми треба. Ну та й не знав, це треба мені ще антикваріаса, це не треба, я не дуже теж розумів, як ним бавити. Марку, за цього теж вартує поїсти. Антикваріусом я не знав бавити. Ну, я не поняв. Це все, що я можу тобі поїсти раз. Добре, Никите, ми вже 1,5 години бавимо почти. 1:20. Я би си дав курту паузу на них 5-7 минут спочити, а далі бим се вернув. Та напишіть ми, будьте добрі нараз. Що би сте планували далі робити? Це бавимо ще сесе, притемну півницю. Це може маленько побавимо у рослини проти зомбі. Подумайте, напишіть ми, а я се за пару минут верну. Йо?
Teraz tak. Teraz budu.
Так, добрий вечір. Назад ми з вами. Вижу, аж люди тільки проголосували за рослини проти зомбів. 2 голоса за, мені цього доста. Айбо мушу перезапустити стрім заново, обому казав другу категорію. Та нікуди не втікайте. Через 2 минути вернуся, перезапущу стрім. Добре? Дораз буду.